сьогодні будемо вчитися обрізати калину. Так, калина теж має свою обрізку, і після якої вона віддячує більш кращими товарними налятими гронами цілющих ягід. До уваги, оце восьмирічний кущ калини Ульяна. Калина, оце середина, на календарі середина березня, і калина ще висить, як ні в чому не бувало, на дереві. Це досить велика така калина, і характерна її така риса, крупноплідність, ну і ніколи не підгнивають ягоди на протязі усієї зими і до весни лише. Тільки вже от тепер почали її, птахи прилетіли і почали скльовувати на цьому. Що, перш за все, в калині потрібно вирізувати? В калині потрібно вирізати самі миленькі, бо вони дуже загущені крону, пагони і слабенькі пагони, бо на них не може бути товарної грони з ягодами. Залишати потрібно тільки ось такі великі, гарно сформовані пагони з доброю квітковою брунькою. Тож почнемо. Оці всі тоненькі пагінчики. Ось так вони зрізаються. Залишаються тільки самі добре потрібно висвітлити крону, щоб всі маленькі гілячки не заступали потім пагони, які будуть формувати основний врожай. Вирізаємо також пагони, на які відплодоносили, на яких були грона. Вирізаємо до самих грубших пагонів на заміщення. Маленькі зрізаємо. Оці жируючі пагони, які у середині крони і зверхи, ми їх теж залишаємо, щоб формувати калину у вигляді дерева. Кущем теж непогано, ну то займає більше місця, а у мене тут, як ви бачите, з місцем проблематично. Ось тут якраз ще висять гроночки. І ми вирізаємо, залишаємо тільки ось цих таких два сильних пагони. Клину зрізаємо. І оці маленькі теж вирізаємо.
Ось усе. Буквально декілька хвилин і залишились тільки потужні пагони, на яких будуть формуватися багато соцвіть. З цих соцвіть моя порада теж. От бачите, добре видно вже сформовану квіткову бруньку на 5 порядках. Щоб залишити більш максимальний урожай був і товарний, буквально 3 порядка можна верхівку удалити. І тоді з цих будуть досить такі товарні великі грона плодоношені. Отак підрізати кінчики, хоча б на раз, два, три-два порядки можна обрізати. О, що підвищить товарність ягод на любому сорті калини.